збиралися додому. І ось так. Гості наступили на ніжку. Трішки шок, але ви знаєте, дуже добре. Чоловік трішки подивиться за дитиною, і ми будемо відпочивати. Свята нам забезпечені. Всіх з Новим роком. Щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. Люди проснулися, і приходять зі своїми проблемами. В основному були це рани, були травматичні пошкодження нижніх кінцівок. Чогось надзвичайного не було. Все пройшло ніби спокійно, плановано, так як завжди, багато людей, але всім допомогли.